Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. До вашої уваги. Наступна бандероль з аукціону Віоліті. Тут мій виграш на аукціоні Віоліті. Придбав я собі цікаву річ. Ось, разом з вами зараз подивимось, що ж тут в цій коробочці. В цій коробочці тут мої дані. Запаковано все скотчем, щоб не затримувати. Ну, зараз я це відкрию. І так, з великим зусиллям відвоював я цю коробочку від у скотча. Вже довго не всі відпускати. Так, сміття заберемо. Увагу. Банківська упаковка від Національного банку України. І тут срібна монета з аукціону Віоліті. Олень. Увагу, такий ось сертифікат. Срібна пам'ятна монета. Серія Фаун. Пам'ятка культури України. Олень. Катик. І сама монетка в футлярі. Все. Це доволі таки чітко, доволі все видно. Ось такі ось монетки можна спокійно, я предоплаті скидав по кошти, не боячись, бо є там продавців стоять. Отзыви, відгуки, правильно правильно сказати, відгуки. І продавець з високим рейтингом, можна спокійно переводити кошти наперед і на цьому економити на доставці. Так що рекомендую опціон Віоліті до співпраці для колекціонерів і різних речей. На даному YouTube-каналі я дуже багато купляю різних речей на аукціоні, як для своєї колекції, так і для знайомих, хто мене просить, а також і продаю. Так, всіх запрошую на даному цінному проводі. До побачення.